Подача від кутового пропорція. Акакпо пробиває м'яч в воротах. 2-0. Серж Акакпо. Морайс, не дочекавшись. Красиво подава на час. Зараз достава. Приležitost. До главного рогу. Заграв Женко Хрябікова. Отворене скоре стрельбуття в 19-й минуті. І що далі? Бити можна. Передача і перший на мячі Акакпо. Michal Škvarka. Zaujímavý center a je z toho prvý gól tohto stretnutia Serge Akpo. Pavel Masaryk sklepáva ešte loptu pod seba na Serečina. Už Ricardo Nunes, žilinská defenzíva si s týmto breakom hostí poradila. Trenčania teraz zvolili prihrávky na jeden dotyk. Dobre postavený Akakpo. Ten dokáže čítať hru. На лавій стороні гріська Акакпо, перенік аж... М'яч під контролем зараз в Ужгородці, так от неквапливо, не поспішаючи, не ризикуючи при цьому контролі м'яча грають футболісти Говерли. Два в три. Прийомом віддавав передачу на хід Рудиці. Далі пройти Стрінічу вдається. Передача своєчасна Стрініча на Коноплянку. Коноплянка прострілює. Aj v sektore hostí vidíme žilinské zástavy a žilinských priaznivcov. Pich. Jemný center a hlavička, ktorá znamená vyrovnanie. Akakpo odčinil svoju chybu z 5. minúty a dá... 32. chvíľa zakinčujete. Konoplianka. Серйозна втрата. Ну, команду В'ячеслава Грозного. Than his more illustrious brother, the goal scorer for Togo in this game. Золотаті. Мішенко. Перехоплює м'яч Акакпо. Він помилився тоді. Went back to his club side and scored 2 days ago in a 3-1 win over Montpellier. Одек, але не доказав. Ризикована, звичайно, заміна від В'ячеслава Грозного, але якщо не зараз, то коли йти на цей ризик? Уже менше 20 хвилин до закінчення матчу. Близько 20 хвилин. Цей стандарт. Акакпо дуже високо вистрибує. Длага лопта на Масаріка. Але ситуацію добре звладав Серж Акакпо. Тримають м'яч у жороці. Позиційна атака. Поки що далеко від воріт суперника. Удар! Гущі воріт. Знову Акакпо. Після його помилки вдається підхопити м'яч. На Ксьонзе. Знову Ксьонз ліворуч. І Марсіо Азеведо його підтримує. Але Ксьонз віддає передачу знову на Гоменюка. Акакпо.
Шарпа. Іде туди пас на Івана Кривошеєнка, той прострілює. Бити можна, ну якось тут задумався. На 13-й сходинці, а нижче команда не опуститься у зв'язку з тим, що у Запорізького Металурга 11 балів. Простріл. Ну і знову Какпо грає за правилом, хто вище б'є, той край. Технічно, Біляга з лівої ноги, а Какпо знову він підчищає. В не перший день в українському футболі, та й взагалі у футболі загалом. Але ж Ігор... В атаці залишається Металург, прострілює Морозюк, а як по перший. Повністю роз... Юсуф. Акакпо, ось один із шести новачків, Говерло, який... Положу виконує стандартне положення. Анги через Шав'єра будує свою гру і досить непогано це виходить, якщо не брати... Подача Марлоса, подача на дальню стійку, і там Гуменюк боровся. Морозюк. І знову Акакпо виграє мій. Але це не применшує зусиль півзахисника Говерла. А Какпо? Ару, а от зараз він може відбутися. Пробуває Ксьон з серії рикошетів. А Какпо? Сезону дуже важливе, сентиментальне, коли команда прощається з болівальниками своїми на період літньої паузи. У складі Говерли в першому колі на лівому фланзі оборони не безуспішно грав Леандро. Гратиме в опорній зоні. Полчаси. Учелале. А він, щоправда, не включився у боротьбу за м'яч. Олександра прострілює. І знову Какпо. Це доворіт суперника. Гує технічно на Азеведо. Азеведо, передача, ну там Акакпо. О, після його помилки вдається підкупити м'яч. Летів на праву сторону. Сумах. Морайс. Морозюк. Його простріл блокується і Микола заробляє. Скоба, подача в штрафний майданчик, а Какпо виграє боротьбу за м'яч. Не варто говорити, хто саме помилився. Можливо, ну так. Зараз зле спрацювання Філіпа Серечина. Опять понука. Можна залишити тючок. Залишається на 9-му місці. І тепер наш... Навіс. Одна проведена Вячеславом Грозним. Сергій Ташуєв залишається без замін. На підступах до штрафного Металурга виникає пожежа. Вже не вперше на стартова хвилина. Здавалося б, зіграно менше... Форос на Какпо. Ferica, po ňom Pavol Masaryk. Súboj so Serčom a Kakpom. A Kakpo vpred. Oj, pár prifilmoval dlhá lopta na Nováka. A Kakpo dokázal túto situáciu ustať. A... Podaje Okri. A Kakpo vybúvaje mieč hlavou. Свежника, чи уж по-русських травників, або голландських.
ktorý nakláňa misky váh na stranu Trenčanov. I žltú kartu za tento zákrok zozadu. Martin Bosorát. 48. minúte. Jediný, kto napadá rozhorávku Žilinčanov, je Filip Šebo. Find a way through, perhaps a little space building up in the... Навис, а как по выиграю повітря?